1 лютого у Палаці культури міста Луцька творча вокальна студія «Соло Мрія» відзначала своє день народження, святкувала 5-ту річницю створення. І сьогодні керівниця вокальної студії Лариса Рихлюк разом з своїми вихованцями завітала до нашої студії. Отож, доброго ранку. Доброго ранку. Я так бачу, що 5 років марними не були, всипано нагородами, грамотами, можливо, це ще й не все. Але я пропоную нам і нашим глядачам трішки ближче познайомитися із вашою вокальною студією і щоб ви розповіли, ось яка, можливо, нагорода була першою. Як взагалі ось вокальна студія зароджувалась і хто були її перші вихованці? Студія в нас розпочала свою роботу якраз 1 лютого, так як ми її святкували свій ювілей 2015 року. І, скажімо, перша учениця, яка до нас прийшла, вона праворуч біля мене сидить, Ульяна Різак, вона прийшла найперша до мене з 1 лютого і незабаром привела свою сестричку молодшу. І, напевно, що вона перша була в нас і на конкурсі, правда? Якщо я не помиляюся. А взагалі, да, безумовно, це наші не всі нагороди, тому що у нас зараз налічується 22 чоловіка і дуже багато. У нас є 54 лауреати на 23 всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Це лише за 5 років такі досягнення? Ну так, так. До ювілейного концерту 5-ї річниці чи довго ви готувалися? Відповідно, всі вокалісти хотіли взяти участь у концерті, і чи всі мали таку можливість? Можливість, безперечно, мали всі, і по 3-4 номера виконували всі, правда ж? Угу. Так. А готувалися ми довго, довго, плідно. Трішки розкажіть про репертуар вокальної студії. Можливо, за 5 років він трішки змінився, чи навпаки, ось є така тенденція, за якою постійно стежите, яку продовжуєте, що виконуєте, хто вирішує, що виконувати, чи беруть участь в цьому вихованці? Ну, я думаю, вони самі скажуть, але безперечно, я завжди прислуховуюсь до їхньої думки. Але у зв'язку з тим, що діти люблять сучасну музику, і ми, безперечно, все нове, всі нові хіти, ми стараємося їх виконувати. Але і не забуваємо стару українську пісню, скажімо, нашу класику, українську народну пісню. І діти охоче і це співають, але шукаємо завжди якісь дуже такі цікаві інструментовки, щоб дітям це було цікаво співати. А наша знімальна група побувала на концерті і вдалося відзняти, як все відбувалося, і ми маємо можливість переглянути це просто зараз. Найкращі, самі найрідніші. Коли я виросту, я хочу бути схожими на вас, мої любі батьки.
Мам, дякую тобі за все. Я тебе дуже люблю. Ви багато працюєте, витрачаєте на мене сил. І я хочу, щоб ви завжди були зі мною. Мамо, тато, можливо, я колись вирятую, але я знаю, ви у мене найкращі. Батьки, як янголи, вони охороняють, я так впевнена. Мамуся, спасибі за те, що дуже багато витрачала сили на мене. Ти найкраща людина в світі. Якби не мої батьки, сьогодні мене б не було би тут, на цій сцені. Я хоч і маленька, але люблю вас самим великим-великим серцем. Батьки – це частинка моєї душі, без якої я не можу прожити і дня. Батьки – це мої найкращі друзі. Батьки для мене – це сонце. Найрідніші для мене люди – це мої батьки. Я хочу подякувати своїм батькам за все, що я маю. Це, я так розумію, були усі представники соло мрії на сцені. Дівчата, а з чого розпочався ваш творчий шлях? От Оріана була сама перша 5 років тому. Марія, а тебе хто привів до вокальної студії? Ой, мене привела моя тьотя. Ну, вона кума мами і тата. Кумівство і тут процвітає, так? Просто з кумами ми дуже довго знайомі. Ну, прям в мене є найкращий друг – це син кумів. І ми з ним так добре дружимо. Вже, я не знаю, ми з ним… Співаєте разом зараз чи ні? Ні, він на танці ходить. Угу. А ти співаєш? Так, да, а я співаю. Дівчата, а ви найменші вокалістки, чи ще є менші за вас? Я одна менша дівчинка, її звуть Валерія. Угу. А ти? Ви майже однакові. Так. Хто? Теж батьки привели вас? Чи, Вероніка, можливо, самі захотіли співати? Мене привела мама, ми з нею дуже довго шукали і знайшли таку гарну студію, надійну студію «Соло мрія». Кастинг був? Кастинг? Теж не знаю. Так, дівчатка, скажіть мені, будь ласка, ось 5 років вже є нагороди, вже брали участь в різноманітних конкурсах, ось в такому звітному концерті. Чи ось тепер з'явилися у вас амбіції і мрії, можливо, справді в майбутньому пов'язати з цим своє життя і стати відомими вокалістками, чи то разом, чи то окремо? Ну, дуже б хотілося. Хотілося стати ще більшою, ще отримати ще більше нагород у майбутньому. А уявляєш себе майбутньою Тіною Кароль, наприклад? Ну, можливо, до цього мрієш ще далеко. Мрієш про це чи ні? Мрію, звісно, але потрібно ще постаратися. Мар'ян, а ти? Так, мрію. Я ще коли ходила в садочок, то я ще тоді себе уявляла на сцені. І в 4 класі мене ж мама потрапила на вокал, і після того мої мрії стали набагато ширшими. Пані Лариса, от коли, з якого віку варто проводити дітей в будь-яку вокальну студію, коли батьки одразу бачать талант, варто його розвивати, чи все ж таки почекати певного віку, до 6, до 7 років? Ні, можна і в 4 роки приводити. Можна, але це треба специфічно займатися. І тоді вже урок буде дуже короткотривалий. Він не буде довжиною 45 хвилин, а безумовно набагато менше. А ось тут теж такий важливий нюанс. Коли батьки зрозуміли, що у дитини є талант,
Чи коли справді ось викладач повинен зрозуміти, адже батьки, ми любимо своїх діток, ми зараз хочемо їх чимось зайняти, віддаємо в масу гуртків, студій і т.д. і т.п. Але все ж, ось цей момент, хто повинен першим зрозуміти, що є талант і що є над чим працювати і справді думати про професію в майбутнє? Я вам скажу так, що батьки, безумовно, як ви правильно сказали, що вони завжди люблять своїх дітей. Але це завжди відчутно, коли дитина бере дома мікрофон і копіює всіх естрадних співаків. Тобто це вже видно. І батьки так само розуміють, чи так вона співає, чи не так. Але бувають і такі випадки, коли дитина приходить, вона має велике бажання, але він в неї ще не розвинений. У нас не я вважаю, що якщо дитина народжується, вона не може бути без голосу. Його просто треба весь час розвивати. І я ще скажу, знаєте, ми не ставимо таку планку в майбутньому, щоб діти стали співаками. Я завжди їм говорю, що спів – це є життя. Коли людина співає, в неї багато дуже, внутрі в неї працюють м'язи, організм весь в тонусі, менше стресу. Гормон радості розвивається. Я завжди їм так кажу. Якщо говорити про гендерну рівність, я теж бачу, що дівчат у колективі набагато більше, ніж хлопців. Дефіцит з хлопцями. Ну, скажімо, у нас в студії є 3 хлопці. Але, ну, чомусь так виходить. Хлопці довготривало можуть відвідувати вокальні студії? Чи все ж таки походять трішки, потім кидають? Чи це все ж таки якось вдається запалити в них ту любов до цієї пісні? Ну, наші хлопці нас не кидають. Вони вже з нами 4,5 роки. А маленьких? Немає, не вистачає. Ні, теж є. Є. І маленькі, і великі, якось так, які прийшли, так і вони в нас всі тримаються, не покидають студію. 5 років – це насправді ще невеличкий ювілей, і ось всі розуміють, що попереду ще ого-го. Але у вас яка є мрія ось стосовно ваших вихованців, стосовно вашої студії? Ось що б хотіли? Якого результату, можливо, не обов'язково цього року, так, в планах там, на 10 років досягнути? Ну, в мене такі мрії, я би дуже хотіла, щоб у нас поряд із зі мною, викладачем вокалу, була ритміка. Це теж дуже корисно для дітей, тому що спочатку в основі всього музичного мистецтва це має бути ритм. І це дуже допомагає дітям. Я би хотіла якогось такого розширення. Ну, це такі мрії. Ми хотіли би ще і поїхати за кордон. Нас ми їздили в турі, були в Будапешт, Відень з концертним туром. З любові до України так тур називався. Ми хочемо і далі їздити, щоб діти більше могли представити за кордоном, скажімо, свій репертуар, свій талант. Для того, щоб їздити за кордон, дуже важливо налагодити зв'язки з діаспорою, можливо, яка проживає за кордоном, або ж з такими ж самими вокалістами, виконавцями, які там працюють. Чи вдалося вам вже досягти цих домовленостей і дружбу зав'язати? Зараз є багато різноманітних конкурсів за кордоном, так що цього навіть і не потрібно, тому що дуже великі можливості. І все впирається, скажімо, у фінанси. А тут я просто можу подякувати батькам, що у нас батьки вкладають в своїх дітей. Я завжди казала і кажу, що найкраще капітал вкладення – це наші діти. І батьки це розуміють, тобто в нас з цим проблем теж немає. Бо дякувати. Отож, вкладайте у своїх дітей найкраще. Те, що посієте, те пожнете через багато років. Тож засівайте свої поля тільки добром і усім найкращим.